Півсотні злочинів на 10 тисяч населення. В Івано-Франківській прокуратурі звітують про покращення криміногенної ситуації. Не лише за підсумками минулого року, але і в межах України. Завдяки злагодженій роботі правоохоронних органів закрито понад 12 тисяч кримінальних проваджень. Прокуратура також розслідувала злочини організованих груп. Це тіньовий гральний бізнес, шахрайство та вимагання. У минулому році правоохоронними органами області розпочато досудове розслідування у 19 кримінальних провадженнях в сфері незаконного грального бізнесу. За результатами розслідування до суду скеровано обвинувальні акти у 2 кримінальних провадженнях, одне з яких про вчинення злочину організованою групою. Загалом у кримінальних провадженнях щодо зайняття гральним бізнесом, розпочатих у минулому році, вилучено 122 одиниці комп'ютерної техніки, 3 касові апарати, 3 гральні апарати, грошові кошти на суму понад 26 тисяч гривень. Крім того, обласна прокуратура тісно співпрацює з фіскальною службою щодо незаконного обігу підакцизних товарів та ухилення від сплати податків. Загалом слідчі до суду скерували 17 справ. Вони пов'язані з корупційними діями, терористичною діяльністю та контрабандою. Пріоритетом діяльності обласної прокуратури залишається боротьба з корупцією. За 12 місяців 2018 року слідчими усіх правоохоронних органів області до суду направлено 79 обвинувальних актів про корупційні злочини. У 2017 році було направлено 70, з них 75 направлялося слідчим органів поліції. Одне кримінальне провадження розслідувалося слідчим відділом прокуратури області і 3 обвинувальних акти скеровані слідчим відділом управління Служби безпеки України в області. Торік до обласної прокуратури пред'явлено позови на загальну суму 334 мільйони гривень. Значна частка матеріальних злочинів стосується махінацій у сфері земельних відносин, охорони природнього середовища та бюджетними коштами. Віра Лучин, Михайло Тімаков, новини на Вежі.